вечір. Субота, 13 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Найсвіжіші випуски. Спочатку коротко основні теми випуску. 8 осіб загинули, серед яких є дитина, так і наслідки жахливої ДТП на Кривоозерщині. Африканська чума свиней на Миколаївщині. Вже зафіксовано 6 осередків виникнення хвороби. Сьогодні день шульги. Як живеться людям, які все звикли робити наліворуч, дізнавались наші кореспонденти. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Смертельна ДТП на трасі Київ-Одеса. Мікроавтобус зіткнувся з вантажівкою. Подробиці жахливої аварії далі. В ніч проти суботи, 13 серпня, у Миколаївській області сталося ДТП поблизу СМТ Криве Озеро. Внаслідок аварії загинуло 8 осіб, серед яких – дитина. Одна особа в тяжкому стані перебуває в Кривозерській центральній районній лікарні. Як зазначається, на трасі Київ-Одеса сталося зіткнення мікроавтобусу «Опель Вівару» з вантажним автомобілем «ДАФ». Правоохоронці продовжують роботу на місці аварії. Причини зіткнення встановлюються. За попередніми даними, водій автомобіля «Опель», рухаючись у напрямок міста Одеси, зіткнувся зі стоячим вантажним автомобілем «ДАФ». В результаті шестеро громадян загинули на місці пригоди, ще двоє були доставлені до лікарні, але чоловік помер у медичному закладі. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що призвело до загибелі людей. Для розблокування тіл загиблих рятувальникам довелося залучити черговий караул 18-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС. Загиблі дві родини з Волинської області та міста Львів віком від 8 до 46 років, що направлялися до Одеси на відпочинок. Ще двоє пасажирів з важкими тілесними ушкодженнями були доставлені до лікарні, один з яких помер у медичному закладі. Нині тривають слідчі дії та призначено проведення низки відповідних експертиз. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І з початку цього року на Миколаївщині зареєстровано 6 осередків виникнення африканської чуми свиней. Випадки захворювання тварин зареєстровані у Первомайському, Новодеському та Вітовському районах. Які заходи з попередження розповсюдження вірусу застосовують в області, журналістам розповів виконуючий обов'язки голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь. Ситуацію з африканською чумою свиней в регіоні очільник області визначив як важку. Він окреслив три основних напрямки роботи. Це локалізація осередку захворювання, винищення всього поголів'я свиней на заражених територіях, як того вимагає законодавство, і введення 40-денного карантину у місцях, де виявили хворобу. Якщо говорити у Новодеському районі, то в село Димовське 10 августа поставлено на карантин, село Баловне 11 августа поставлено на карантин. Если говорить о Новой Одессе и Подлесном, то там происходит до сих пор изъятие и уничтожение поголовья свиней. Если говорить о Жовтневом районе, то там также проводится комплекс карантинных мер. В данном случае основной вопрос – это также изъятие и уничтожение поголовья свиней у населения. Через нестачу кадрів у ветслужбі для роботи на дисбар'єрах доводиться залучати людей з інших районів. Також бюджет області виявився не готовий до подібної ситуації, тож для боротьби з інфекцією використовують у тому числі кошти меценатів та бізнесменів. Є дуже длительна процедура виділення грошей на ліквідацію наслідків. В моєму розумінні, надзвичайна ситуація, вона на то надзвичайна, що треба дуже швидко приступати до її ліквідації. А деньги на необходимые меры приходят уже зачастую в конце года и далеко после того, как уже даже снято все с карантина. Затримки компенсації збитків за знищення свиней не додають власникам поголів'я бажання віддавати їх на спалювання. Создает социальное напряжение касательно того, что народ хотел бы сдать свинью, и тут же получить за нее компенсацию. Когда он сразу денег не чувствует, он начинает прятать свиней, он начинает затягивать с ее сдачей, и это вызывает дополнительные проблемы. При цьому, якщо мертвих свиней просто викинули, а не здали для спалювання, компенсацію власник тварин не отримує. Вірус африканської чуми свиней надзвичайно стійкий. Він довго зберігає життєздатність, особливо в продуктах харчування. Для прикладу, в копченій свинині – до 5 місяців. Вирус абсолютно не вбивається морозом, тільки консервується. І в такому випадку з'являються великі шанси, що в селі, яке пройде всі ці круги ада,
пройдет 40-дневный карантин, глядишь, люди уже через несколько месяцев купят новых поросят, обновят поголовье, и опять вернется беда. Поэтому до людей надо доносить, что как бы там ни хотелось скрывать, а в любом случае необходимо сразу же сообщать и сразу же на это все реагировать. Африканська чума свиней не являє загрози для людей, але люди є переносниками вірусу. Порушення ветеринарних правил, поширення епізоотії або інші тяжкі наслідки караються штрафом у сумі 3400 гривень або навіть реальним терміном ув'язнення – до 3 років. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Очаківського бізнесмена спіймали на незаконному вилові креветки. В районі 32-го причалу головний державний інспектор Миколаїв рибоохорони затримав катер одного з підприємців, який здійснює промисловий видобуток креветки в водах Чорного моря на підставі відповідних документів. При цьому чоловік порушив норми вилову креветки в літній період. Порушником виявився місцевий житель 1981 року народження. Він порушив пункт 18 режиму про рибальство в басейні Чорного моря в період з 1 до 31 серпня. Справа в тому, що в цей період видобувати креветку можна сітками з мережевою перегородкою з максимально допустимим розміром 28 мм. Підприємець режиму не дотримувався, вибираючи з дна моря все, що траплялося на шляху сіток. Таким чином порушник наловив 92 400 особин креветки загальною вагою 112 кілограмів. Окрім креветки, було спіймано також 9 особин морської язику, декілька ставри та іншої дрібної риби. Загальна сума збитку, нанесеного рибному господарству України незаконними діями промисловця, становить 110 тисяч 925 гривень. На місце події викликали оперативно-слідчу групу Очаківського відділу поліції для огляду і встановлення факту браконьєрства. Засоби лову, здобич, а також катер вилучені до розгляду справи судом. Відносно порушника складений протокол про адміністративне правопорушення. На нього чекатиме суд, за вироком якого чоловіка можуть позбавити права займатися здобиччю креветки на підставі відповідних квот. Саму креветку до ухвалення судового рішення здали спеціалізованому підприємству на зберігання. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І поки одні тут порушують закон, інші захищають нашу країну на сході країни. В зоні АТО проти порушення режиму тиші та використання заборонених мінськими домовленостями крупнокаліберних кулеметів, мінометів та броньованої техніки ворог активно посилює розвіддії. Над позиціями українських військових було зафіксовано 7 безпілотних літаків. За минулу добу російські окупаційні війська 61 раз відкривали вогонь по підрозділах сил АТО, в тому числі із забороненою Мінськими угодами зброї. Зокрема, 31 обстріл зафіксовано на Маріупольському, 16 – на Донецькому та 14 – на Луганському напрямках. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Вогнем з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські окупанти вели збройні провокації у Водяному, Гнутовому, Старогнатівці, Широкиному та Новогригорівці. Мінометний вогонь відкривався у Красногорівці та Мар'їнці. По всій ділянці фронту Широкине-Мар'їнка ворог активно застосовував бойові машини піхоти, до того ж на цьому напрямку проявили себе снайпери. 3 тижні на пізнання армійського життя першокурсники Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного проходять польовий вишкіл на полігоні. Репортаж журналістів з військового телебачення. 3 тижні на те, щоб пізнати армійське життя. Першокурсники Національної академії сухопутних військ проходять польовий вишкіл на полігоні. Ще буквально днями тому юнаки, які знаходяться за моєю спиною, здавали екзамени в зручних аудиторіях. Але сьогодні їх вже екзаменує полігон. Перше випробування – смуга психологічної підготовки. Проповзти кілька десятків метрів під колючим дротом, подолати спеціальні та приховані перешкоди, захопити ворожу траншею, пройти завали. І все це прикриваючи один одного, коли дошкуляє вогонь, дим та нав'язливі звуки справжнього бою. Дуже реалістично, дає змогу курсантам справді побачити всі реалії справжнього бою, підготувати їх, закалити, так сказати, і витримку дуже тренує. Екстремально, але класно. Я не жалію, що я пішов навчатися в Національній академії. Група поруч вчиться встановлювати протитанкові міни. Кам'янистий ґрунт піддається нелегко. Саперна лопатка натирає мозолі. Проте свіжоспечені курсанти не здаються. Камнів дуже багато. Воно, ну, заважає копати землю. А так нормально.
Учорашнім школярам не просто адаптуватися до нового розпорядку дня, вимог військової дисципліни та фізичних навантажень. Утім, мотивація курсантів сильніша за труднощі. Щодо вибору професії я не помилився, тому що у 2014 році у мене брат поступав і батько у мене також військовий, і я також захотів бути військовим. Адже за ситуацією в нашій країні професія військового є перспективною і дуже потрібною. Серед першокурсників, які опановують ази військової науки, чимало дівчат. Досить нормально до нас ставляться, нічого такого шокуючого не було. До всього я була морально і фізично підготовлена і дуже рада своїм вибором. Після польової фази першокурсники повернуться до Львова і на початку вересня складуть військову присягу на вірність українському народу. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Військове телебачення. А в Національному військово-історичному музеї відбулася церемонія передачі останків американського пілота, збитого ще у роки Другої світової війни. Останки американського льотчика, загиблого під час однієї з повітряних операцій в Другій світовій війні, та рештки його літака були виявлені на Одещині україно-американською пошуковою групою. Всі фрагменти кісток по сукупності всіх даних було доведено, що це вони належать пілоту, який загинув під час бою в 44-му році. Багато нового чого відкрили ми для себе, як для України, що завдяки і американській армії, і пілотів ми, як то кажуть, знайшли цю перемогу. Бо наша історія трошки примовчувала ці факти. Це була перша спільна пошукова операція за історію Сполучених Штатів Америки. Завдяки злагодженій роботі трьох пошукових груп вона тривала лише 3 тижні. Я хочу подякувати Міністерству оборони України, Генеральному штабу і уряду України, які зробили сьогоднішню подію повернення останків героя можливою. Завдяки зібраним матеріалам в ході пошукових робіт у музеї відкрили виставку повітряної операції «Френтік», під час якої і загинув американський пілот. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Як почуваються вимушені переселенці з Криму, що відчувають, про що мріють? Кримчанин Микола Лапунов, який зараз проживає в Миколаєві, виклав зворушливе відео про те, де залишилась його душа. «Де я?» – таку назву отримав ролик, де Микола вишиває карту України. Спочатку це єдина країна на півдні море, але потім у неї відбирають Крим. Автор символічно розпускає вишивку на місце півострову. І люди змушені їхати. Але де б вони не були, душа завжди залишається вдома. Подивитись телевізійні новини Миколаївщини ми продовжуємо. Актуальним питанням розвитку виноградарства була присвячена виставка-конференція «Золоте гроно України-2016», яка відбулася у Запоріжжі. Захід проведено в рамках реалізації українського проєкту «Бізнес-розвитку плодового овочівництва». Далі розповідає більш докладно Фетір Бондар. Виставка-конференція «Золоте гроно України» відбулася в Запоріжжі вже вдруге. Ця область є одним з регіонів півдня нашої держави, в яких за фінансової підтримки уряду Канади та вітчизняних партнерів реалізується український проєкт бізнес-розвитку плодоовочівництва. Південні регіони, вони всі виділяються, тому що саме в цих регіонах є найкращі умови для вирощування винограду. І ці умови подекуди вони є унікальними. Скажімо, вони відрізняються там від Турції, від інших країн. І я думаю, що розвиток саме виноградарства в цих регіонах, він дуже важливий як для проєкту самого,
для самих фермерів, так і для країни в цілому. Тому що виноград, він дуже якісний. Ви бачите, є зразки, які ну, просто вражають. Цей проєкт набуває ще більшої ваги, враховуючи, що держава розвитку цього напрямку аграрного виробництва ніяк не сприяє. Відсутня державна підтримка з цього питання, хоча до недавнього часу вона була, так званий 1,5% за продажу алкогольних виробів направлялася на створення садів і виноградників, на відновлення. На сьогодні цієї програми вже немає. Коли та програма була, у нас створювалися і виноградники, і сади закладалися. Участь у виставці та конференції, що відбулася в спеціалізованому комплексі «Козак Палац», побудованому, до речі, місцевою торгово-промисловою палатою, взяли науковці та практики, виробники тари і добрив, представники компаній, що надають послуги аграріям, і, звісно, ті, хто вирощує таку красу. Робити треба кругом, що на огірках, що на помідорах, що на винограді. А взагалі виноград – саме трудоємка культура. На ринку ми вже 6 років маємо розгалужену систему дистриб'юції, якісні препарати. В прошлому році пройшли сертифікацію Євросоюзу і вже в цьому році почались поставки нашої продукції виробництва України в Євросоюз. Мікродобрива, а ще поставки робимо в Китай. В цьому году теж перший раз. Спочатку основна ідея – це була прибуток, бізнес. Але після того, як я почав серйозно цим займатися, я побачив, що виноградарство – це більше, ніж бізнес. Це вже стало моїм життям, це моє хобі. Тому зараз займаюся задоволенням. Виноградарство приносить постійний певний прибуток, але більш це така праця для душі, яка постійно тримає і тіло, і розум в тонусі. Люди сприймають це більше не як бізнес якийсь, а як хобі, скажімо так. Тому для них це життя, це прагнення, натхнення. Тому для нас це також дуже важливо, тому що те, що цікавить людей, це цікавить і сам проект. В ході виставки конференції були представлені професійні доповіді з актуальних питань виноградарства, а саму продукцію оцінювали члени офіційного та аматорського журі і за підсумками відзначили тих, чию солодку продукцію визнали найкращою. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж сільськогосподарської тематики Миколаївська область продемонструвала найвищу врожайність цукрового буряка в Україні. Про це повідомила Державна служба статистики. За цими даними, на Миколаївщині з одного гектара в середньому збирають майже 58 тонн цукрового буряка. Згідно з повідомленням, це рекордна урожайність в країні. Наступною в рейтингу йде Київська область, де валовий збір трохи менший – 56 тонн з гектара. А от за рентабельністю всіх позаду себе залишила Чернівецька область. У Миколаєві реставрують один із історичних об'єктів – турецький фонтан у яхт-клубі. Як раніше виглядав фонтан та на якій стадії відновлювальні роботи, дізнавались наші кореспонденти. На сьогодні фонтан огороджено будівельним парканом, а ще кілька тижнів тому тут водили екскурсії. Зараз будівельники переймаються проблемою, як зробити так, щоб фонтан знову запрацював. І, звичайно, що намагаються надати йому початкову вигляду. Фонтан на сьогоднішній день ні. Является объектом, из которого течет вода. Почему? Да потому что вода, которая текла из этого фонтана, проходила из трубы водопровода и текла через счетчик. Через какое-то время, посчитав, что это невыгодно областному яхт-клубу, эта вода была перекрыта. На сегодняшний день были проведены работы по выявлению источника воды питьевой, которая подземная вода. На нещодавньому засіданні сесії міської ради, аби вирішити питання з водою в турецькому фонтані, депутати виділили 300 тисяч гривень. І ці гроші, які були заплановані на реставрацію цього об'єкта, було рішено предусмотрети на проведення тої води з того об'єкта, проведення робіт по водоотведенню. Турецький фонтан – одна з тих споруд, що збудована майже разом з містом за наказом Григорія Патьомкіна. Вода до нього підводила зі Спаського джерела. Фонтан практично не змінився з моменту спорудження. Проте деякі зміни були. В радянські часи для чогось перелаштували поруччя. Крім того, з часом рівень ґрунту дуже піднявся. Це стало помітно з початком ремонтних робіт. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.
Міжнародний день шульги відзначається сьогодні в усьому світі. Це неофіційне свято, яке присвячене людям, переважно, які користуються лівою рукою. За деякими відомостями, вперше був відзначений цей день 13 серпня 1992 року з ініціативи створеного за два роки до цього британського клубу «Ліворуких». Лівша – відхилення чи дар? Існує принаймні кілька теорій, проте всі вони суперечливі. Однак є факт, визнаний усіма науковцями. Шульги – творчі, креативні люди. Чого варті лише такі відомі імена – науковці Ісаак Ньютон та Альберт Ейнштейн, Леонардо да Вінчі, політики Наполеон Бонапарт, Білл Клінтон та Барак Обама. До речі, серед американських президентів значна кількість лівшей. Власник корпорації Microsoft Білл Гейтс. А про акторів і годі говорити. Геній німого кіно Чарлі Чаплін шульга, як і неперевершена Мерилін Монро. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук теж тримає мікрофон лівою рукою. Відзначення Міжнародного дня шульги – це намагання звернути увагу виробників різного обладнання на проблеми лівшей. У 1984 році Міжнародна конференція шульг на знак протесту проти праворукого устрою світу проголосила 13 серпня Міжнародним днем шульги. Шульги становлять від 3 до 10% людства. Ми вийшли на центральну вулицю міста Соборну. Сподіваємось, може нам пощастить, і ми таки зустрінемо шульгу. А поки поспілкувалися з тими миколаївцями, хто тримає олівця чи виделку правою рукою, цікавило їхнє ставлення до ліворуких. Нормальні люди. У мене у подруги, вона лівша, нормально все. Знайомі, цікаво, як це так, от, чому от природа так от зробила, що я така, а ті люди от по-другому як-то. Ну, так нічого особливого. Да, встречал. Редкие люди, но они ничем не отличаются от нас. Хорошие, добрые. И они очень красиво пишут левой рукой. Нам нравится, как они пишут левой рукой. Ну и всех левшей мы поздравляем, пользуясь случаем, с их праздником. На жаль, наші пошуки не були успішними, шульги ми так і не зустріли. Але поспілкувалися з людьми і почули їхню думку про цих незвичних людей. Довгі роки проблеми ліворуких ігнорувались на території колишнього СРСР. Шульг переучували ще в ранньому дитинстві. Це тривало аж до 1985 року. Сьогодні психологи стверджують, що цього робити не можна. У зв'язку з повсюдним припиненням переучування кількість шульг зросла у 3-4 рази. Деякі країни вже почали звертати увагу на ці проблеми, випускаючи зручне обладнання. Україна однією з перших на пострадянському просторі приєднується до святкування Міжнародного дня шульги. На сьогодні лівші становлять 10-17% населення нашої планети. І ця кількість постійно зростає. Зараз лівшей на Землі близько 500 мільйонів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до міжнародних новин. На Кубі скрутили найдовшу у світі цигарку для Фіделя Кастро. На честь 90-річчя лідера кубинської революції ювілей Фідель Кастро відзначає сьогодні, 13 серпня. Один із торсидорів, майстрів сигарної справи, сподівається, що виготовив, імовірно, найдовшу сигару у світі. Завдовжки вона вийшла 90 метрів. Щоб згорнути таку сигару, торсидору Хосе Кастелару Каїро знадобилося 10 днів і допомога декількох асистентів. Співробітник посольства Великобританії у Гавані засвідчив довжину сигари для Фіделя Кастро і відправив дані про неї для реєстрації в Книзі рекордів Гіннесу. Фідель Кастро в молодості часто позував на фото із сигарою в руці і в клубах тютюнового диму. Проте насправді він кинув палити вже 30 років тому. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, і такими подіями запам'ятався цей день, субота, 13 серпня. Я бажаю вам гарної погоди і гарного здоров'я. Бережіть себе, до побачення.